Всім привіт! Ми на каналі Kinder & Kids. Сьогодні ми їдемо в Польщу. Ти щось там діткам покажеш? Так. Так, добре, ну спробуємо показати. Ми зараз на кордоні, тому знімати не будемо багато. Коли приїдемо в самій Польщі, тоді вам покажемо, так, Андрюха? Так. О, а зараз Андрій ще чим буде займатися, а? Вгадайте. О. Грає ігру. Андрюха, яка ігра в тебе? Super Mario Heroes. Ой, Боже, що це таке? Лего. Лего? Покажеш діткам? Ага. Вибирати персонажа. Я вибираю його і Бенмана. Ну, ми про ігри окремо знімемо відео, так? Так. Ну що, поки паузу, давай. От такі великі краси. Дивіться. Ми в Польщі. Де ми є? В Польщі, так? О, дивіться, який трактор. Справжні. Ми зараз всі тракторчики покажемо. А що там є? Комбайн. Що, йдемо на комбайни подивимося? Чи ширку трактори? Ну, йдемо на комбайни. Покажеш діткам... Околючий. Покажеш діткам великого комбайна? Так? Ох, який великий. Іди подивися, саменький. Колючий, так, знаєш, він такий має. Так. А, ні? Ні? Ну, йдемо далі. Скільки їх є? 4 і збиралка. Що, Андрюха, колючий? Ні. Ні? Так. Ох. Хотів би покататись на ньому? Йдемо ззаді, що покажемо їх, які вони великі, діткам. О, там кабіна. А сюди вела. Класний. Ні. О. Ну, пішли. Йдемо, що там ті тракторочки зелені покажемо. Йдемо. Йдем? Не тоді, назад. Так. Бач. Пішли туди назад до мами і покажемо ті зелені трактори. Нові. Називається John Deere. John Deere називається. Йдемо, покажемо. А трохи оце сподобався, так? О. А ну. Опа. Він виліз, він великий. Що там, десь ключики є, бачиш, все є. Це в нас дітям. Ну, колесо яке. Дивися. Який ти маленький, а ну стій. Тато тебе покаже. Який ти маленький на тракторі? Я великий. Ти великий? А ну стій, зараз ти сфотографуєш, а зайка. Поїхали. Спускайся легенько. Зійдеш? А ну, пригай. Два. Так, пішли. О, ти би катався в ковші. Да, Андрюх? Все, вилазь.